В Ужгороді проходить конференція, у якій взяли участь виноградарі і фахівці дотичних сфер з різних куточків області та України, а також керівництво області. Ділилися досвідом, обговорювали вирішення проблем та налагоджували співпрацю. Відродження, розвиток виноградарства та виноробства – пріоритет для Закарпатського регіону. Обласна рада зацікавлена в тому, щоб нарощувалося виробництво вина, висаджувався виноград і відтворювалася історична спадщина нашого краю. Знаєте, що на багатьох гербах, тисячолітніх гербах наших міст є виноград ще з Римської імперії, і він культивується тут багато тисяч років, тому для Закарпаття це важливо. І це великий кластерний шар економіки, який практично у нас працює досить на повільному ходу. Розвиток виноробства в області розпочався у 2020 році після прийняття закону, який спростив отримання ліцензії для малих виноробів. За допомогою наших народних депутатів Лученка, Петьовки, Горвата нам вдалося прийняти закон у Верховній Раді, що значно спростило отримання ліцензії. І це дуже важливо, тому що почали розвиватися маленькі винороби. Раніше для отримання ліцензії треба було більше 300 документів і півроку, і немалі кошти. Зараз це зменшило 30 документів до місяця і практично відсутність коштів заплати за ліцензію. Це дало великий поштовх. І ви подивіться, насправді, що як з 2020 року у нас змінилося все навколо, скільки стало багато виноробів на ярмарках, які можуть представляти свою продукцію. Також на обласній сесії голосуватимуть за бюджет 2023 року. Він передбачає 20 мільйонів на садівництво. Зокрема, частина коштів буде спрямована на виноградарство. Це компенсація за саджанці та інші програми. На галузь виноробства та виноградарства в Україні вплинула війна. Під окупацією південні регіони, які розвивали цю сферу. Сьогодні Закарпаття практично один із регіонів, який залишився, і дуже знаково про те, що саме 25 вересня президент Володимир Зеленський тут підписав закон про виноробство, виноградарство. Тобто Закарпаття чітко марковано на мапі вже як виноробний край. І сьогодні завдання номер один для мене, як для голови адміністрації, представника місцевої влади, максимально створити умови для розвитку саме виноградарства. Сьогодні налагоджена співпраця з Бургенлендом, федеративною землею Австрії, яка досягла чималих успіхів у цьому напрямку. 100 мільйонів пляшок протягом року. Закарпаття націлене перейняти досвід. Питання номер один сьогодні – це земля. Тобто, де воно буде висаджуватися, ці виноградари, де можуть працювати. І ми працюємо над створенням сільхозкластеру, який фактично покликаний для того, щоб інвестор чітко розумів, під які умови він отримає землю, чи він отримає це швидко і який він її може використати. Важливо зустрічатися з підприємцями та розуміти, якої підтримки потребує бізнес. Конференція має на меті налагодження діалогу та обмін досвідом між фахівцями. Ми йдемо на досвід роботи там, в кредит і пролонгацію платежів. І все. Тобто, теж намагаємося якось працювати, допомагати нашим клієнтам виживати ці важкі часи, тому що ми віримо в перемогу і віримо, що наступний рік буде краще, ніж цей. І, тобто, ми зараз як бізнес, як представники бізнесу працюємо не на заробіток, а на те, щоб прожити цей рік. Важливим є впровадження сучасних технологій у галузь виноробства. Це дасть змогу українським підприємцям вийти на європейські ринки. Мета конференції, як і всіх наших конференцій, які ми проводимо для спеціалістів, це технології та інновації, впровадження новітніх технологій, оновлення галузі, прогрес, а значить якість продукції. Тому що саме від чого залежить якість, від технологічного рівня. Конференція «Виноградарство та виноробство в Україні в умовах воєнного стану «Вчимося перемагати» триватиме 2 дні. В Ужгороді її проводять вперше.